Доброго ранку. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Упродовж ночі поліцейський патруль виявив в обласному центрі 4 нетверезих за кермом, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, в Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Стрийзнам'янка дорожньо-транспортних пригод вночі не було. Патрульні зафіксували 68 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 в обласному центрі надійшло 97 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 5 дітей – хлопчик та 4 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 950 грамів, найменша – 2 кг 690 грамів. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією, пільговий період якого сьогодні закінчився, відтермінували. Як повідомив після наради заступник керівника Офісу президента Руслан Рябошапка, через технічні проблеми в обміні інформації між митною службою та Нацполіцією наразі немає механізму застосування штрафних санкцій до водіїв автівок на єврономерах. Відтак, від сьогодні їх не зупинятимуть та не штрафуватимуть. Також додав, що на своєму першому засіданні нова Верховна Рада має відтермінувати ще на 3 місяці застосування штрафних санкцій. І за цей період парламент має напрацювати і схвалити новий законопроект щодо розмитнення. Нагадаємо, від сьогодні мали вступити у дію санкції щодо власників нерозмитнених транспортних засобів, штрафи за статтею 170 Митного кодексу України, якщо термін перевищено від 1 дня до 10 – 3 400 гривень. Якщо термін перевищено від 10 до 20 днів – штраф 8,5 тисяч гривень, до 30 днів – 85 тисяч гривень, більше 30 днів – 170 тисяч гривень. Такі стягнення водії вважають в рази завищеними, каже очільник Всеукраїнської громадської організації «Автоєвросила» Олег Ярошевич, який закликав членів організації приїхати 21 серпня на акцію під стіни Міністерства інфраструктури, а напередодні мітинг відмінив. За його словами, за свої права слід боротися дипломатичними методами, такими як робоча нарада чи круглий стіл за участі представників Офісу президента, керівників митниці, профільного міністерства, представників влади областей України. Нашою і вимогою, і почутою співпрацею зі сторони адміністрації президента у нас стають сьогодні питання щодо скасування цього заходу, тому що він принесе величезну проблему, а фінансову для кожного, хто буде їхати, бо тому що люди будуть їхати і за 500, і 700 кілометрів для того, щоб прийняти участь в цій акції. Нас запевнили, що цей круглий стіл буде направлений задля урегулювання питання про перехідний період між 22 серпня, коли вступить в силу закон, і процесуальним питанням прийняття новою владою або новою Верховною Радою закону, як невідкладний про відтермінування штрафних санкцій і продовження пільгового періоду, для того, щоб ми могли розробити нову концепцію закону, дати нову стратегію взагалі розмитнення не тільки для легкових, а інших автомобілів. Скільки на території Хмельницької області нерозмитнених машин з іноземною реєстрацією, на сьогодні 100% достовірної інформації немає. Заступник начальника митного поста Хмельницький центральний Хмельницької дільниці ДФС Ігор Овчарук каже, у період пільгового розмитнення в 2018 році в день розмитнювали приблизно 270 машин, останніх 3 місяці – по 2. З 23 лютого. Станом на сьогодні оформлено 109 транспортних засобів. Якби було цікаво, тут оформлялися. Головний спеціаліст регіонального сервісного центру Людмила Лужняк повідомила, у період пільгового розмитнення, аби уникнути черг, доводилося працювати в посиленому режимі. На рахунок транспортних засобів, які були ввезені за кордону, з 1 травня 2019 року по теперішній час, тобто по сьогодні, в Хмельницькій області, тобто всіма 5 сервісними центрами, було зареєстровано 2342 транспортних засоби. Працювали наші адміністратори навіть у вихідні дні. За її словами, зареєструвати свою машину зараз у сервісному центрі нескладно. Від 1 травня до тепер легкових автомобілів ввезено близько 3 тисяч, вантажних – близько сотні, а також півсотні причепів та кілька автобусів. Черг у центрі немає.
Коли особа виявляє бажання ввести транспортний засіб за кордону, в першу чергу їй потрібно звернутися в митні органи для того, щоб оформити всі необхідні документи. Після цього вона звертається в відповідні органи сертифікації, які їй видають документ, який називається сертифікат відповідності. Продовж 10 днів після того, як особа отримує такі документи, вона може звернутися в будь-який сервісний центр, незалежно від місця реєстрації. З собою необхідно мати наступні документи. Це посвідка митниці, це ті документи, які вам видають митні органи, сертифікат відповідності, реєстраційні документи на авто з тієї країни, там, де був автомобіль пригнаний, і також потрібно мати вантажну митну декларацію. Взагалі процедура реєстрації таких транспортних засобів мало чим відрізняється від тих транспортних засобів вітчизняного виробництва. Зі слів Людмили Лужняк, вартість реєстрації машини, завезеної за кордону, 600 гривень плюс збір на обов'язкове державне пенсійне страхування від 3 до 5%. Нагадаю, закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземної реєстрації набув чинності 25 листопада 2018 року. Власники до 24 травня 2019 року мали розмитнити автівки. Коли термін був пропущений на місяць, власник мав сплатити 170 тисяч гривень або автомобіль могли конфіскувати. До 22 лютого 2019 року на розмитнення діяла знижка 50%. За даними Фіскальної служби, за пільговий період в Україні розмитнили 280 тисяч машин. До бюджету держави надійшло майже 20 мільйонів гривень. 15 і 16 травня євробляхарі мітингували в Києві, щоб період пільгового розмитнення продовжили. Верховна Рада 16 травня ухвалила відтермінувати дію закону на 90 днів. Цей термін сплив, і від сьогодні на водіїв, які не розмитили свої машини, завезені з Європи, мали б чекати штрафи. Чи зупинятимуть на автодорогах Хмельниччини машини з іноземними номерами, і які санкції на них можуть чекати, в головному управлінні патрульної поліції Хмельницької області коментуватимуть після того, як департамент патрульної поліції надасть офіційні коментарі, повідомила інспектор патрульної поліції області Людмила Чернилевська. На цьому наш випуск завершено. За кілька секунд в ефірі «Я Поділля. Твій ранок». Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.